Кредит на 630 мільйонів для капітального ремонту доріг візьме Одеська облрада на 5 років. За таке рішення депутати проголосували на сьогоднішній сесії. За цю суму мають відремонтувати 33,8 кілометрів обласних трас. Гроші планують позичити в Укргазбанку. Крім того, депутати вирішили збільшити фінансування програми збереження Куяльника ще на 2 мільйони гривень. Тепер загальна сума становить 557 мільйонів. Нагадаю, цю програму ухвалили у 2019 році. Торік грошей не вистачало, тому частину фінансування перенесли на 2021.